як мало потрібно для щастя. Іноді лише, щоб осіннім днем вийшло сонце і розсіялися хмари. Про погоду вівторка, 10 вересня, вам розповім я, Олеся Вайнер. Вітаю, друзі! Отже, в Україні ще трохи похолодніше вночі та вранці, і на декілька градусів впаде температура повітря в денні часи. Осінь все ж таки бере своє, але синоптики стверджують, що до настання сезону дощів в нас ще є небагато часу. Прийдешній день прогнозується досить теплим, сонячним та без опадів, а середньоденна температура повітря по країні складатиме 24 градуси тепла. Далі докладніше про погоду у регіонах. У центрі країни температура повітря у нічні години складатиме 13-15 градусів тепла, а близько опівдня на порядок вище 23-25. Зранку в регіоні очікується невелика хмарність, а вдень ясний небосхил без опадів. На півдні термометри вночі покажуть 15-16 градусів тепла, вдень температура повітря прогріється до 25-27. Безхмарне небо буде лише в Одесі. На іншій території регіону спостерігатиметься незначна кількість хмар. 10 вересня Україна відзначає 125 років з дня народження кінорежисера, письменника і кінодраматурга Олександра Петровича Довженка. Народжений в селянській родині на Чернігівщині, згодом він став класиком світового кінематографу, чиє ім'я носить Київська кіностудія. А в день його народження в Україні святкується День кіно. І далі про погоду на Західній Україні. В нічні часи термометри покажуть 15 градусів тепла. Трохи прохолодніше вночі буде в Івано-Франківську, близько 13 вище нуля. Вдень температура повітря підніметься до 20-23 градусів. В регіоні мінлива хмарність, невеликий дощ можливий лише у Львові ще до світанку. У північних областях вночі прогнозується 12-14 градусів тепла, вдень 23-24 градуси. На Житомирщині найтепліше – 26 вище нуля. Подекуди сонячно, де-не-де незначна хмарність. Та усюди повна відсутність опадів. Як для осені – дуже добре. На сході синоптичні умови суттєво не зміняться. Тут залишається суха, тепла та сонячна погода. Температура повітря у регіоні протягом доби коливатиметься від 11 до 26 градусів вище нуля. У цей день вшановується пам'ять преподобного Сави Кріпецького, з якого починалися веселі осінні ярмарки. Люди недаремно поспішали впоратися з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко починалися осінні дощі. Якщо в цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. А зараз детально про погоду у східному регіоні. На Луганщині вночі досить прохолодно, 11-12 градусів тепла. Вдень на термометрах області можна буде побачити 26 позначкою плюс. На нашій віртуальній мапі лише сонце і жодної хмаринки. Отже, день прогнозується ясний та бездощовий. У Донецькій області дуже схожа синоптична картина. Без хмар та опадів. Так само очікується прохолодна ніч з температурою повітря у 12-13 градусів. Лише у Маріуполі вночі ще тепло, плюс 18. Та доволі спекотний, як для вересня день, коли стовпчики термометрів піднімуться до 26 вище нуля. І дивимось, що прогнозують Дніпропетровщині. А тут також багато сонця і зовсім мало хмар. Лише у Кривому Розі зранку можна буде побачити невелику кількість хмар. Повітря вночі холодне до 14-15 градусів, а вдень прогріється до 26. Мабуть, зайве говорити, що опадів не передбачається. І про погоду у столиці України. Тут має бути плюс 14 градусів вночі, вдень температура повітря підніметься до 25 з позначкою плюс. Зранку мешканці та гості Києва спостерігатимуть ясний небосхил, а вдень мінливу хмарність. Опади виключені, отже парасольки у цей день відпочивають. Це все про погоду вівторка, 10 вересня. Сонячного настрою та весни в серці, і осінь обов'язково буде теплою. До зустрічі у нашій студії!